Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про черговий тур чемпіонату України, а саме про суддівські скандали, надії київського «Динамо», перше місце «Шахтаря» та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчів, які відбулись в суботу. Там не було багато цікавих матчей, лише грала Луганська Зоря, яка зараз посідає третє місце. Але почну я з самого першого матчу 17-го туру, який відбувся в Минаї, де грав Минай проти Олександрії. І розпочався він дуже кумедно, тому що Микита Шевченко дуже серйозно помилився і просто віддав м'яч своєму супернику, який і забив перший гол. Взагалі, після таких помилок одразу хочеться сказати про те, що Микита Шевченко дуже багато часу грав у «Зорі», але, по суті, не грав в офіційних матчах, лише у товариських та на тренуваннях. Ну а він прийшов замість Олега Білика, який, як на мене, був непоганим воротарем, і чого вони вирішили його, так би мовити, виконати зі складу, я не розумію. І, як ми бачимо, результат на обличчя. Ну а майже наприкінці матчу Олександрія зрівняла рахунок, хоча цей гол був забитий з положення поза грою. Взагалі, як на мене, погана гра зараз від Олександрії та її головного тренера Руслана Ротаня. Так, вони зіграли у нічию з Дніпром 1, але також вони зіграли у нічию з Металістом 19-25 3-3 і зіграли майже з останньою командою Минаєм 1-1. До того ж, враховуючи, що Ротань зараз працює і на молодіжну збірну, і на національну збірну, то шансів, що він зможе нормально привести команду до нормальної гри, в цьому сезоні мало шансів. А тому слід очікувати втрати очок та, можливо, і навіть те, що Олександрія вийде з п'ятого місця. Але незважаючи на те, що в суботу грали команди з нижньої частини таблиці, наприклад, Чорноморець та Металіст, все одно було дуже цікаво, і в цьому матчі, коли команди зіграли 1-1, було дуже багато моментів, особливо в першому таймі, і цей тайм я раджу подивитися багатьом вболівальникам футболу, бо не часто побачиш, коли такі команди намагаються створювати якомога більше моментів та забивати голи. Хоча, звичайно, Роман Грихарчук та дует тренерів Голодюк та Едвард – це ті виконавці, які намагаються своїм командам давати більш якісний атакувальний футбол, щоб це було красиво і для вболівальників. І це саме те, що потрібно для нашого футболу, бо якщо подивитися на більшість матчів команд з нижньої частини турнірної таблиці, то там просто жах. Ще більш цікавою суботою пройшов матч у Києві, де «Зоря» приймала ФК Львів. Звичайно, зараз містянам важко грати, тому що в них багато новачків, ну а якщо подивитися на їх склад проти «Зорі», то там можна побачити, що в основному складі вийшло 9 новачків і лише 2 гравці, які ще грали раніше. Хоча у той же час це їм не завадило виграти у Минаю в минулому турі. Але це Луганська «Зоря», звичайно, вони грають набагато краще, яскравіше. І «Зоря» – це та команда, яка вміє дуже якісно грати в атаці, а тому не пропустити від «Зорі» – це дуже складно. Ну а тому не дивно, що ФК Львів, у яких багато новачків, пропустили відразу 3 голи. Взагалі, якщо подивитися на «Зорю» ще з часів, коли їх тренував Вернедуб, і по нинішні часи, таке враження, що немає сенсу, який тренер їх тренує. Вони постійно знаходять нових талановитих гравців на будь-які позиції, з будь-яких країн, безкоштовно. Бо якщо подивитися на те, як зараз тренує команду Віктор Скрипник, то справді такі враження, що будь-який тренер буде очолювати «Зорю», але вони все одно будуть знаходитися на третьому або четвертому місці. До речі, тиждень тому я казав, що треба звернути увагу на панамського нападника Гереро, тому що він дуже талановитий і він у майбутньому може себе показати ще краще. І цей матч дійсно це показав, тому що він став найкращим гравцем, на мою думку. До того ж, його обрали найкращим гравцем і вболівальники. Ну і ще один суботній матч, в якому «Інгулець» переміг харківський «Металіст» з рахунком 2-1. І тут цікаво лише те, що харків'яни продовжують програвати, і в них все дуже погано. І я взагалі не розумію, як вони збираються налаштовуватися на інші матчі та перемагати, тому що все йде до того, що вони просто покинуть УПЛ.
І якщо ви хочете сказати, що попереду ще багато турів, 13 турів, так, звичайно, ще багато часу, щоб виправити ситуацію, але насправді саме зараз вирішується доля металіста, бо вони грають проти своїх головних конкурентів. Тобто для них матчі з Інгульцем та з Рухом були матчем за 6 очок, і вони їх програли. Ну і окремо про металіст хотів би сказати ще про їхнього французького захисника Паті Моломоцоко, тому що незважаючи на його гол, він в цьому матчі став антигероєм матчу. Протягом усього матчу він був дуже загублений, він втрачав позиції, він програвав якусь позиційну боротьбу, він навіть не встигав за гравцями Інгульця, що можна побачити при другому голі. А тому виникає питання, чи потрібно було відпускати 35-річного Федерєва. Бо не думаю, що металіст багато заробив на трансфері Федерєва, до того ж за Паті потрібно було заплатити УПЛ, тому що за легіонера потрібно заплатити 150 тисяч гривень. До речі, у минулому відео я розповідав про клуби, які можуть зникнути з футбольної карти України, і цими клубами можуть стати ті клуби, які вилетять з УПЛ. І цим клубом може стати Металіст, тому що, ну, навряд чи вони захочуть вилітати до першої ліги і там продовжувати існувати. Хоча, з іншого боку, в першій лізі можна набагато менше витрачати на бюджет команди. Ну, що стосується Інгульця, то вони мене приємно здивували, бо я думав, що це просто виняток, що вони обіграли команду там одного з лідерів. А насправді вийшло так, що вони продовжують гарно грати, і це не виняток, і в матчі з Металістом, як на мене, вони могли навіть вигравати і 3-1, і 4-1. Тому враження гри команди Ковальця досить приємні, і все йде до того, що вони зроблять все, щоб точно залишитись в УПЛ. Що стосується недільних матчів, то тут також не обійшлось без суддівських помилок, і їх було дуже багато, і можна взяти матч Верес-Ворскла, де команди зіграли у нічию 2-2. І перший м'яч у цьому матчі якраз був забитий після того, як боковий арбітр просто не помітив, як м'яч вийшов за лицеву лінію воріт. При тому, що я цей матч дивився наживо і прекрасно бачив не у повторі, як м'яч вийшов за лицеву лінію і як боковий арбітр не помітив, я не розумію. Але арбітри вирішили виправитися на користь Вереса і наприкінці матчу вирішили призначити пенальті у ворота Ворскли. При тому, що це порушення було перед штрафним майданчиком, тобто не у самому штрафному майданчику, а перед. І це при тому, що арбітр був неподалік, і як він побачив, що це пенальті, чому він вирішив, що якщо гравець падає у штрафний майданчик, то це одразу пенальті. Таке враження, що він разом з Вересом чекав на цей момент. Але на цьому помилки не завершилися, тому що після того, як пробували перший пенальті, який не забили, призначили другий. Звичайно, там порушення було, на мою думку, але що мені не сподобалось, що під час виконання пенальті інший гравець Вересу вирішив раніше до удару піти у штрафний майданчик, і арбітр, який стояв попереду цього гравця, просто навіть не бачив, що він туди пішов. Тобто, якщо м'яч би відскочив би на нього, він був би перший через це і забив би, наприклад, гол або заробив пенальті. Тобто, на мою думку, після цього першого виконання пенальті потрібно було скасувати і не зарахувати там взагалі пенальті. Але добре, що у Ворскли є талановитий воротар Павло Єсенко, який вже колись рятував Ворсклу від пенальті. У 2020 році в півфіналі Кубка України вони грали проти Маріуполя, він вийшов на 119-й хвилині, і тоді він відбив 3 пенальті, ставши героєм матчу, ну а Ворскла вийшла до фіналу Кубка. Ну а зараз він відбив 2 пенальті, ставши також героєм матчу, і зробив все, щоб його команда не програла. Ну і обійшлося і без класичних матчів для нашої української прем'єр-ліги. Це матч Колосу та Руху, де Колос переміг з рахунком 1-0. Тут було все, що класично для нашого чемпіонату. Це нудний матч та помилки арбітрів. Хоча ця помилка арбітрів, яка повинна була призвести до пенальті у ворота львівського Руху, не завадила Ковалівському Колосу перемогти у цьому матчі. Взагалі ці команди дуже схожі між собою, тому що вони однаково фінансово стабільні, але не можуть якось реалізувати цю фінансову стабільність, щоб це якось можна було побачити в ігровому плані. Ну і також обидві команди починали своє існування з селищ міського типу. Ковалівський Колос і надалі грає в Ковалівці, навіть побудував там стадіон. Ну а Рух починав також з селища з Вінників. Ну і переходимо до більш цікавих матчів, а саме Кривбас-Шахтар, де гірники впевнено перемогли криворіжців з рахунком 3-0.
Взагалі цей матч для мене розпочався ще тоді, коли Кривбас відмовив Шахтарю грати у Львові, бо Шахтар хотів грати якомога ближче до того, щоб вони потім могли виїхати і одразу поїхати на гру у Нідерланди. Ігірники після цього опублікували повідомлення, що їм довго їхати до Кривого Рогу, там 14 годин, ну, типу, образили, що їм треба допомагати, бо вони грають у Єврокубках. Але, на мою думку, це справа Кривбасу, це їм вирішувати, чи допомагати Шахтарю, чи ні. Але треба враховувати той фактор, що раніше вони переносили матчі з такими клубами, як Металіст 1925 та Минай. Це зовсім інші клуби, тому що в них немає багато фінансів, а тому вони з радістю погодилися приїхати до Львова. Тому що, напевно, Шахтар їм запропонував безкоштовну дорогу, безкоштовний готель. До того ж, Металіст 1925 грає на Олімпійському, а за цей стадіон треба платити за оренду. Тому їм вигідніше поїхати до Львова. Ну, в Кривбаса з фінансами все набагато краще, тому вони вирішили зробити саме так. Або, можливо, це через те, що зараз в нас є два конкуренти за чемпіонство, це Шахтар та Дніпро-1, і всі ми знаємо ці схеми, коли ці конкуренти за чемпіонство починають спонсорувати клуби, з якими вони будуть грати. І, можливо, що Дніпро-1 сказав, що граєте у Кривому Розі, і якщо ви виграєте або зіграєте у нічию, ми вам дамо якусь премію. Ну, а що стосується самого матчу, то це ще один матч, який підтвердив те, що Шахтар знаходиться у відмінній формі, вони бездоганно налаштовуються на кожний матч, а тому не дивно, що вони і в цьому матчі впевнено перемогли. До того ж, цей матч показав, що якщо у Шахтаря не все виходить попереду і у його противника виходить непогано захищатися, то у гірників завжди знайдеться гравець, який може зробити якесь неймовірне виконання удару і зробити гол, що зробив Георгій Судаков. Ну і, звичайно, у Шахтаря досить велика лавка запасних, і ми побачили, як Швед потроху повертається до своєї форми і забив гол. Ну, звичайно, Келсі, який потроху адаптується. Він в клубі менше, ніж місяць, але вже все краще і краще грає. Ну, а тому не дивно, що Шахтар після цього туру підіймається на перше місце. Ну і переходжу до центрального матчу усього туру. Звичайно, якщо б ця вивіска була восени, то вона була б яскравіша. Зараз, після того, як Динамо програла Інгульцю, провалила сезон у Єврокубках, ця вивіска вже не така вже була якась крута, але все одно за емоціями матч був точно центральний. Що цікаво, Динамо в цьому матчі вирішила обрати тактику другого номера, тобто граючи проти Дніпра-1, вони грали досить обережно, не ходячи навалом в атаки, щоб не отримати контратаки. Хоча у той самий момент вони використовували досить високий пресинг, завдяки якому вони і забили перший гол, змусили помилитися Хайнера, який майже віддав передачу на Буяльського, який на виконання забив гол. Взагалі у Дніпра-1 і так багато проблем в захисті, а тут ще й новачки помиляються жахливо, тому можна вже казати, що трансферна кампанія наразі поки що погана. Ну, а після цього голу Динамо почало грати в ще більш захисний футбол, ну, а Дніпро-1 було дуже важко пробити цю оборону, бо їм і так важко забивати голи у цьому році, а тут ще й Динамо в захисний футбол грає. Взагалі для Динамо та вболівальників був сьогодні приємний дзвіночок, що є якісь шанси на майбутнє. І це не тому, що вони виграли у Дніпра-1. Цей матч, як на мене, нічого такого серйозного не показує, але він показав, що в Динамо є талановиті гравці. І, по-перше, це Д'ячук, який заміняє зараз Забарного, який перейшов до Борнмута, а також це Царенко, який у другому таймі вийшов на заміну. І вони показали, що вони талановиті гравці, вміють грати, вони розумні, і просто в майбутньому їм просто треба набиратися досвіду, і в них є всі шанси, щоб стати крутими гравцями. Про Царенка я взагалі говорив ще півтора роки тому, коли Динамо U19 грала у юнацькій лізі УЄФА. Тоді вони досить якісно грали, вони обігрували Баварію, Барселону, ну ви пам'ятаєте, і тоді Царенко був одним з найкращих гравців. А тому я хотів якомога швидше побачити його в основній команді, і ось нарешті це сталося. І як бачимо, в нього є багато таланту, і сподіваюсь, в нього буде яскраве майбутнє. Але в цьому матчі не обійшлося без суддівського скандалу. Був момент, коли у Буяльського був м'яч, він вже віддавав передачу до іншого гравця, і секунду-дві в нього вже як не було м'яча, і чомусь Бланко вирішив порушити проти нього правила і наступити на його гомілко-стоп. І як на мене, це 100% червона картка, тому що це був
вже не ігровий епізод, і це була дуже небезпечна зона у гравця. Але арбітер вирішив показати жовту картку, напевно, хотів, щоб у Дніпра-1 були хоч якісь шанси зрівняти рахунок. Ну, що стосується фінального свистка, то воно для мене також не зрозуміло, тому що після нього Муяльський вибіжав на поле святкувати перемогу своєї команди, тому що він ще забив вирішальний гол, але чомусь арбітер вирішив йому показати червону картку. І я не розумію, за що саме. Пишіть у коментарях, можливо, хтось помітив. Можливо, він щось сказав арбітру погане, або з матами на нього лаявся, і той одразу показав червону картку. Україна може втратити шанс на проведення чемпіонату світу 2030 разом з Іспанією та Португалією. У жовтні 2022 року Україна офіційно доєдналася до заявки Іспанії та Португалії, які вирішили провести чемпіонат світу 2030. Але нещодавно видання The Athletic опублікувало матеріал, в якому стверджується, що Україну в цій заявці можуть замінити на Марокко. І наводить декілька аргументів, чому це може статися. Перша з них – війна в Україні, яка триває досі. Кацапи завдали ракетних ударів по всій території України, знищуючи об'єкти інфраструктури. Ще однією причиною в The Athletic називають проблеми в УАФ через президента Андрія Павелка. Та чи не головна причина – активність Марокко. У кінці 2022 року Україна змусила про себе говорити весь футбольний світ, коли стала першою африканською збірною, яка зуміла вийти у півфінал чемпіонату світу. Окрім того, саме Марокко в лютому 2023 року провів клубний чемпіонат світу. Тож певна прихильність до Марокко зі сторони FIFA таки існує. Ну і, звичайно, є перевага в тому, що Марокко знаходиться ближче до Іспанії та Португалії, ніж Україна, бо їх розділяє лише Гібралтарська протока. Але враховуючи, що це все вирішуватиме мафіозне FIFA, то взагалі не зрозуміло, як може наприкінці все статися. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!